Прогноз погоди на суботу, 13 травня. Схід сонця 5 година 16 хвилин, захід 20 година 19 хвилин. Місяць у Стрільці, 18-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -3,6 в Миколаєві був зафіксований у 1980 році, а найвищий – +33 у 2003 році. А ось якою буде погода 13 травня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 13 травня 2017 року у Миколаєві та області похмура погода буде триматися весь день. Вранці очікується недовге прояснення. Нічний дощ закінчиться ще до приходу ранку. День пройде без опадів, а ввечері знову очікується дрібний дощ. Вітер південний від 3 до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 757 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 62%. В Миколаєві нічна температура +13 градусів, а вдень +19 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 11 до 14 градусів з позначкою плюс. А вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках +16, +23 градуси. Це був прогноз погоди.